Ми виберемо твердо бам-барам-бам-бам. Легко засвоювальні. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Та-та-та-там. Не-не-не. Всім до побачення. Блер-блер. Нормальний сніданок може бути ось такий. Але це не для нас. Всім привіт! Мене звати Віталій Андрійчук і це наша рубрика «Годують тіло». Сьогодні ми поговоримо про корисні і правильні сніданки. Отже, що ж починається наш корисний сніданок і корисний ранок? В першу чергу ми вибираємо якісні, хороші продукти. В другу чергу ми повинні вибрати жири, білки та вуглеводи. Отже, почнемо з вуглеводів. Поїхали. Що ж, ми добралися до вуглеводів. Ось це все, це всі полки, це вуглеводи. Я розпочинаю свій ранок особисто завжди з вівсянки. Ну, також ми можемо додати до нашої корисної і повноцінної вівсяночки ще трішки горішків, трішки сухофруктів, і це буде повноцінний хороший сніданок. Пахне випічкою! Можна, звісно, розпочати наш сніданок з гарної запашної випічки, але ми виберемо більш здоровий і корисний варіант. Це цільнозерновий, з темних сортів пшениці, хліб. Це теж дуже суперкрутий вуглевод, насиченим правильними вуглеводами, який дасть нам енергію на цілий день. Так як наш організм зранку не сильно хоче ще утримувати велику кількість їжі, не сильно хоче їсти, краще вибирати самі легкі і швидкі сніданки, які легко будуть засвоюватися і не будуть займати ні багато часу у вас, ні у вашого організму. Тому я вибираю на сніданок яйця. Як на рахунок ранкової ковбаски, бутербродів. Так, але це не наш варіант, ми йдемо по м'ясу. Ковбаскою ми, звісно, пожартували, ми добралися до м'яса. І якщо ми хочемо зранку більш плотно, класно поїсти, звісно, ми візьмемо до тих наших круп чи макаронів хороший кусок м'яса. І от підсмажимо або спечемо, стушимо, будь-що в будь-якому варіанті. І снідаємо. Поїхали далі. Ну і, звісно, не забуваємо про наші жири, такі, які нам потрібні для того, щоб наш організм якісно і повноцінно працював. Тому ми можемо вибрати будь-який сир, який ми любимо, і додати його до нашого сніданку. Ну що ж, підсумуємо наш корисний і правильний сніданок. Дивіться, ми можемо вибрати декілька варіантів. Перший з наших варіантів – це був вівсянка з сухофруктами та горішками. Це швидко, корисно і дуже калорійно. Другим варіантом ми розглядали вівсянку з яйцями або будь-яку кашу, будь-які крупи з яйцями жареними, вареними, тушеними, печеними, які хочете, як хочете, так і яйця і робіть. Ось, тоді третій варіант ми можемо вибрати також будь-які вуглеводи, хліб, наприклад, з курочкою, з будь-яким м'ясом. І це теж буде ідеальний сніданок, швидкий і не займе вашому організму багато часу для перетравлення, швидко вас введе в робочий день і допоможе вам бути активним, здоровим і крутим. Ми вибрали з вами корисний, правильний, повноцінний сніданок. Всім, хто буде снідати, всім смачного. А з вами був Віталій Андрійчук і наша рубрика «Годуй тіло». Всім до побачення. Побачимося в наступних серіях.